Було з вами таке? Заходите у нове місце, а здається, ніби вже були тут. Розмова з людиною і раптом думка. Я вже це чула. Я точно тут була. Це дежавю. Знайоме, але загадкове. І сьогодні ми подивимось, що ж воно насправді. Можливо, спогад з минулого життя. Чи тріщина в реальності. Або, можливо, ваш мозок просто трішки грає з вами. Дежавю в перекладі з французької буквально означає «вже бачене». Це психологічний феномен, коли ви раптом відчуваєте, ніби вже переживали ситуацію, яка відбувається просто зараз. Здавалося б, нічого особливого. Але дивне відчуття знайомості і без спогаду може бути дуже яскравим. Людина не пам'ятає конкретного моменту чи ситуації, але щось у ній каже – все вже було. І тут виникає головне питання – звідки це відчуття береться, якщо пам'ять мовчить? Дежавю завжди зачаровувало людей. У різні часи його пов'язували з різними явищами – відлунням минулого життя, передбаченням майбутнього або навіть знаками долі. У 19 столітті французький дослідник Еміль Буарак першим ввів термін «дежавю» у психологічну літературу. Але тоді це явище сприймалось як вікно в несвідоме. У творах Вільяма Джеймса, одного з засновників психології, дежавю описується як доказ того, що усі події вже десь існують, а ми лише до них торкаємось. В індуїзмі дежавю вважали фрагментом самскар – відбитків з минулого втілення. А в деяких сучасних езотеричних течіях це мітка того, що ви на правильному шляху. Але з позиції сучасної нейропсихології ми вже не шукаємо містичні пояснення. Хоч і досі немає єдиної відповіді, що це насправді. Вчені намагаються наблизитись до розгадки через експерименти з пам'яттю. Але дежавю досі лишається феноменом, який не вдається спрогнозувати. Ви не можете викликати його навмисно. Воно просто трапляється. Щоб хоч трохи наблизитись до розуміння дежавю, вчені почали вивчати явище, схоже на нього. І одне з найвідоміших – це ефект хибної слави або false fame effect. Уявіть, ви берете участь в експерименті. Вам показують десятки облич. Просто як частину завдання. Ви не знаєте, що ці обличчя важливі. Ви нічого про них не запам'ятовуєте. А потім, через деякий час, ті самі обличчя знову з'являються. Тепер разом із новими. І вам кажуть, серед них є знаменитості. Спробуйте впізнати. Що робить мозок? Він впізнає ті обличчя, які вже бачив. Але не тому, що ви знаєте, хто це, а тому, що вони здаються знайомими. І ви починаєте вірити. Так, напевно, я ж його бачив. Це і є впізнавання без пам'яті. Почуття знайомого є, пояснення немає. І це дуже схоже на дежавю. Отже, що саме створює відчуття, що я це вже знаю, хоча ніякого спогаду немає? Коли ми впізнаємо щось знайоме, вмикається перирінальна кора – зона мозку, яка відповідає за розпізнавання об'єктів, облич, ситуацій. А коли пригадуємо конкретні дії, активується гіпокамп. Він, умовно кажучи, відкриває архів спогадів. Але під час дежавю, як вважають деякі вчені, стається ось що. Перирінальна кора подає сигнал.
Ми це вже бачили. А гіпокамп шукає відповідь у пам'яті і не знаходить нічого. І ось тоді виникає те саме дивне відчуття знайомого без пояснення. Ваш мозок створює сигнал «знайоме», але не може пояснити чому. Це як увімкнути лампу, але в кімнаті немає світла. І ця лампа без світла – одна з гіпотез, як виникає дежавю. Інша версія дежавю пов'язана з так званою перифронтальною корою – зоною мозку, яка відповідає за контроль, логіку, фільтрацію думок і спогадів. Її робота – сортувати все, що надходить з пам'яті. Вона відсіює шум, залишаючи тільки те, що справді має значення. Але якщо цей фільтр тимчасово дає збій, мозок може витягнути фрагмент інформації або навіть випадковий сигнал і неправильно його інтерпретувати. І тоді у вас виникає відчуття: «О, я це точно пам'ятаю, хоча насправді це лише уламок, шматочок або навіть випадкова активація». У людей із пошкодженнями префронтальної кори ця здатність до фільтрації порушується. Вони часто плутають факти, говорять нелогічно, витягують випадкові спогади без контексту. Отже, згідно з цією гіпотезою, дежавю – це коли гіпокамп видає хаотичний матеріал, а префронтальна кора не встигає його обробити. Ви отримуєте емоцію «я це знаю», але без логічного обґрунтування. Це ніби увімкнувся радіоприймач, але сигнал прийшов з іншої частоти. Цікаво, що є й інші експерименти, які демонструють, наскільки нестабільною може бути наша пам'ять. Наприклад, якщо людині показати слова, пов'язані з певною темою, скажімо, ніч, подушка, ковдра, ліжко, але не показувати слово «сон», вона потім буде переконана, що це слово було. Це явище називають ілюзією пам'яті. І хоч це не дежавю в чистому вигляді, воно теж показує, наскільки легко мозок може домалювати знайоме. Ми не завжди згадуємо, іноді ми конструюємо. З одного боку, це може бути просто збій. Сигнал знайомого без відповідного спогаду. Випадкова активація, плутанина між областями мозку. Але з іншого, це нагадування, що ми не завжди контролюємо власну свідомість, що в нашому досвіді є простір, який не піддається повному поясненню. Можливо, дежавю – це не збій, а шепіт тієї частини нас, яка знає більше, ніж ми можемо усвідомити. А ви? Коли востаннє у вас було дежавю? І що ви подумали в той момент? Напишіть у коментарях. Цікаво, що ви відчували? Бо іноді, поділившись досвідом, ми розуміємо щось нове, навіть у знайомому. А ще підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь і приєднуйтесь на Патреоні. Хочете дізнатися, чому ми віримо обману навіть тоді, коли він очевидний? Тоді обов'язково подивіться моє відео «Чому ми дозволяємо себе обманювати». А якщо вам цікаво, чому ми відкладаємо важливе на потім, подивіться відео про прокрастинацію. Дякую за увагу. Бувайте!